Лише вчора дивилася фільм «Бігущі в лабіринті». Там теж такі самі тунелі. Павуків немає? Цікаво, там, мабуть, немає. Я, звичайно, я жартую. Але, знаєте, щойно, проїжджаючи повз цього дивного містечка, яке знаходиться біля Південного радіозаводу, ми побачили двох хлопців, неповнолітніх, десь так 12-13, можливо, років, які ось тут бігали, грали, мабуть, у войнушки. Чи ще там стрілялки в якісь. Побачили, що ми вийшли з машини і втекли. Хочу сказати, в нашому місті дуже багато травмонебезпечних місць. Це не лише стосується тої самої монолітки, а, наприклад, ось цих руїн. Да, тут копали труби, мабуть, тепломережі. Щось там, знаєте, зараз дітвора розкопки веде. У них тут ігри такі собі небезпечні. І батьків тут поруч немає. Разом з цією проблемою постає і інша проблема. Ми зустріли людину, а точніше вона побачила, що ми знімаємо відеокамерою і вийшла сама до нас, яка має ряд претензій стосовно того, що зараз знаходиться за моєю спиною. Послухаємо. Очень хорошо, что я вас встретил по пути, потому что, ну, реально наболело уже, и нету сил, и к кому обратиться, как бы, я и не знал. Вот, может, люди увидят, поймут, проникнутся как-то. Понимаю, других проблем в городе хватает, но это тоже не последняя проблема. Расскажи, что самое турбует? Турбует то, что пешеходна доріжка майже протягом 2 кілометри, вона приведена в негідність. По ній пересуватися пішком або на велосипеді, тобто для чого вона була постелена, побудована, неможливо. А виходити на проїжджу частину, по якій літають автомобілі, теж якби ризиковано для життя. Ну, зовсім не влаштовує. Зовсім. Ну, нас же не касається. Давно начаться, щось, мабуть, треба. Ми думаємо, будуть тягнути такі полезні труби або щось. Що там? Завернувся. Та ні. Нічого, нічого. А я ж звертаю. Я звертаю наліво. Ви тікаєте від машин? Я тікаю від усього. Я і від життя тікаю. І від політики. І от... Так, це дійсно є проблемою, тому що по такій стежці, так званій доріжці для пішоходів, пройти дійсно неможливо, особливо в погану погоду, коли тут стоїть багнюка, вода і таке інше. А влітку, коли жара, ось цих гілок, на людей сипляться кліщі. Ми так розуміємо, що проблем на цій території дуже багато. І вас, в першу чергу, як людину, яка має тут гараж в гаражному масиві, да, турбує більше що? Мене турбує, як дістатися з гаража додому і з дому до гаража. В чому труднощі? Цей пішохідний... Пішохідний назвати трудно, тут більше такий заросший тунель зелений. Як ви ходите? По ньому? Стараюся по ньому, але зараз це так заросло, що ходити майже неможливо. На велосипеді тут проїхати невозможно. Коли... Іде дощ, ветки пригибаються, поэтому вообще перекривають, як сказати, прохід по цій доріжці. Дорогой, да, действительно, я вынужден пользоваться, потому что когда дощ йде, тут, естественно, лужи, листями, ветками все закрыто, приходится выходить на проезжую часть и идти по проезжей части, принимать холодный душ под колес машин. Еще можно получить бесплатную путевку, проехаться на капоте автомобиля, потому что асфальт сделали, классный асфальт, мне тоже нравится как водителю. Но люди есть неадекватные, летают с неустановленной правилах скоростью. Естественно, ходить по дороге там опасно. Здесь невозможно, там опасно. Выбор широкий. Тобто перше, що вам би хотілося, це прочистити тропу, яка веде сюди до гаражного масиву. Від гаражного масиву до вулиці Заводської, так? Да, ну, сам як чоловік розумію, ЮРС розвалили, этот участок дорожки, это йому, так сказать, не принадлежить. Хто це буде робити, я не знаю. Хоч сам бери
лопатою і вирубиваю ці кусти. Знаєте, у нас зараз флешмоб такий, мабуть, модний. Кладку на водобуді самі роблять, зарослі у своїх дворах самі зрізають. Чом би і ні, водії гаражного масиву, там, власники гаражів би згрупувалися і прочистили доріжку. Чом би і ні, ну, 2 кілометри до вулиці Заводської, де вже закінчиться та доріжка, мені не під силу. Це, мабуть, вона закінчується раніше, там, де вже розкопи оті почалися. А, в принципі, да, вона веде до Юрза. А там вже перекопане, там вже вона і закінчується. Все одно доводиться йти по дорозі. Так, там далі кусти закінчуються і починаються другі препятствия. А вас теж турбує це питання? Всіх воно турбує, бо це по дорозі, це люди проходять. Безпечно по дорозі ходити, далі ж не треба, або це ж дорожку спеціально для пасажирів, для людей зробили, щоб ходили, для пішоходів. А її перекрили, та й все. Зараз йдуть на, особливо як євромашини йдуть, ті, якщо не по правилам йде, то збивають людей. Виходить так, що приходиться користуватися удобствами наших маршрутчиків, перевозчиків. Часто їжджу маршруткою, 8-м маршрутом. Вот. І ну, тут такі хащі, що все заросло, і водії буквально через раз вони пропускають цей проміжок в густій зелені, і приходиться їх останавлювати і вертатися до того місця, де вони повинні були мене якби висадити. Тобто немає позначень, що тут гаражний масив, тут поворот, да? Так, так. І багато заважає зелень. Я був свідком при мені, коли був сильний вітер, я вертався на велосипеді з гаража, їхав по вулиці. Передо мною їхала машина, на неї впала ветка. Водій остановився, я теж до нього під'їхав. На даху машини залишилась м'ятина і царапина. Водій і пасажири, слава Богу, були цілі. Іншим разом, при такій самій неблагоприємній погоді, ветка майже не заділа велосипедиста. От, могла навіть і покалічити, або ще, не дай Бог, щось зробити. Це проблема сухостоїв, які не зрізаються або зрізаються, але у визначних місцях. Не в таких віддалених, як от зараз ми знаходимось. Але це ж теж тротуар мав би бути, по якому мають ходити люди, а не по проїжджій частині. Та сама дорога, де їздять машини і над якою смертельним тунелем розташовані сухі гілляки. Тобто люди продовжують скаржитись, а проблеми залишаються невирішеними. До кого це питання в черговий раз? Невідомо.